Підсумковий інформаційний випуск області «Подільська панорама» в ефірі телеканалу «Поділля Центр». В студії працюють Віталій Постемський та Ольга Рибак. Вітаємо вас. Спершу короткий анонс. Продукт, від якого не відмовляються, подоляни вважають справедливими ріст цін на молоко. Чи є альтернатива атомній енергетиці або про рентабельність гідроелектростанцій краю? Спорт. У Хмельницькому ветерани регбі розіграють перший кубок України з класичного регбі. Розпочинаємо із чергових цінових сюрпризів осені. На 15-20% у вересні-жовтні зростуть ціни на молоко та молочні продукти, прогнозують аналітики. З чим пов'язане подорожчання, чи будуть подоляни спроможні купувати молоко за новими цінами, дивіться далі. Яку ціну молоко? 12. 11. Сметана 15. Пів літра, ну 30 літра, а то й 20 кілограм сира. На Хмельниччині нині підприємства закуповують молоко у населення по 3-4 гривні за літр. Тож селянам вигідніше продавати набіл на стихійних ринках. Ціни нижчі, ніж у магазинах, де за літр молока потрібно віддати у середньому 13-15 гривень. Краяни такі ціни вважають за високими. Молоко дороге, та й не кожен раз візьмеш. Дорого, а у чому? 13, 12, 15. Хто як продає? Для вас це дорого? Так. Да. Ну, хоча б гривень 7, ну не 12 і не 13. Утім, містяни теж розуміють, що в нинішніх умовах селянам важко і нерентабельно утримувати худобу. В селі як їх важко ті корови як годувати і отримувати, то це воно зовсім недорого, бо в селі приймають, ну може на базарі там дорожче, а коли приймають людей там по 3 чи по 4 гривні в селі це молоко, бо вони не мають змоги доставити його продати, то це воно взагалі безкоштовно. Я не знаю, яка б ціна мала бути, це мають економісти порахувати, але справа в тому, що дуже велика дельта переробника. Селянин отримує мало за молоко, за свою працю, і до покупця доходить дуже дорога ціна, а дельта в переробника залишається дуже велика. Ціна дороговата, але і мійте в виду, що люди тяжко роблять в сільському господарстві, і тому, в общем, вибачте, може навіть занижена ціна. У Асоціації виробників молока прогнозують, що ціни на набіл зростуть на 15-20% вже за кілька тижнів. Причина цьому – подорожчання електроенергії, ріст курсу валюти та, як наслідок, зростання закупівельних цін на молоко. Цю інформацію підтверджують і у Асоціації фермерів та приватних землевласників області. 100%, якщо підніметься ціна на зерно, збільшаться податки, тим більше, що відмінений спецрежим, то я думаю, що молоко подорожчає. Експерти кажуть, що вже найближчим часом закупівельна ціна на молоко може сягнути 8-9 гривень. Через це роздрібні ціни на набіл підскочать. Найдешевше молоко коштуватиме від 16 гривень, кефір – від 21, а масло – 155 гривень за кілограм. Утім, люди кажуть, що від цих товарів все одно не відмовляться. Але будете менше купувати чи? Ну, менше не вийде, тому що діти. Тому що діти. Будемо в чомусь іншому собі відмовляти. Буду, звичайно, купляти, навіть якщо ціна виросте. Якщо б людям дали зарплату нормальну, то були б молоко брали, яке б воно не було. Далі про вирубку лісів та порушення екологічної рівноваги у природі, через що, у тому числі, кажуть спеціалісти, зміліли наші річки і зникла вода в криницях. Навіть у тих районах, де ніколи не нарікали на посуху. Мало того, будували гідроелектростанції, аби використовувати силу річок у промислових цілях. Тему продовжує наша кореспондентка. Купинська гідроелектростанція в Городоцькому районі. Коли її почали впорядковувати, а точніше заново оснащувати, тутешня громада наче отримала друге дихання. Якщо щось в селі грюкає, грюкає і торохтить, значить село живе. О, і я вважаю, що це так, то є наше напрацювання і то є велике вливання. Інвестор, який орендує в громади приміщення під ГЕС, на розв'язання соціальних проблем за 2 роки не шкодував грошей. Проте саме в ці 2 роки і відбулися зміни, що негативно позначилися на його бізнесі та решти підприємців сфери видобутку енергії з сили води. Щоправда, цієї весни, коли гідроелектростанція запрацювала, ніхто не прогнозував лиха. Круглосуточно працювала, і води вистачало все, як має бути. А зараз вже води не вистачає, тим більше ми почали давати тепер ще воду на водопад, щоб люди мали як віддихати, а вже вночі працювали ми тут. День віддихали люди, відпочивали, а вночі працювали ми.
Зараз ГЕС над смотрячим у Купині виробляє енергії мало. Оператор каже, цього достатньо, аби забезпечити 4-5 сільських хат, оснащених побутовою технікою і світлом. Проте, стверджує його колега, проблема виникла не сьогодні і не вчора. Смотрич почав міліти давно, але на це ніхто не звертав уваги. Років 20 тому було набагато більше, сантиметрів на 40 більше води було. А ще раніше? Раніше, ну, сантиметрів, я знаю, на 50 десь було. А зараз рівень води почав падати. Останні роки от менше, менше і менше. Зникровлення Купінської ГЕС, втім, суто економічна проблема, кажуть у селі. Бо майже всі жителі можуть користуватися централізованим водопостачанням із глибоких свердловин. Та чи не настав нарешті час звернути увагу на питання, без вирішення якого неможливе життя, забезпечення питною водою населення, яке, до речі, ніколи на дефіцит води не скаржилося і аж ніяк не причетне ні до незаконної вирубки лісів, ні до знищення джерел і струмків, початків колись потужних річок. Світлана Поробок, Олександр Горішевський із Городоцького району для інформаційного випуску. У Славутському районі горіла суха трава. Пожежа охопила 2 гектари території. Ймовірною причиною загоряння надзвичайники називають необережне поводження з вогнем. Нагадаю, через рекордну вересневу спеку в області оголошено підвищений рівень пожежної небезпеки. Лише за тиждень на Хмельниччині зафіксували до десятка загорянь в екосистемах. Найчастіше до займань призводить людська недбалість. За даними гідрометцентру, 7-9 вересня в Хмельницькій області спостерігається рівень пожежної безпеки. З початку серпня місяця поточного року в Хмельницькій області виникло вже порядка 70 пожеж сухої рослинності. А це стерня – 20 пожеж, сухої трави – 38 пожеж, пожеж торфу – 10 пожеж і сміття на відкритій території – 7 пожеж. А чи можете ви назвати себе освіченою людиною? 8 вересня – саме час про це замислитися, бо саме сьогодні відзначають Міжнародний день грамотності. Таким чином ООН намагається привернути увагу до світової проблеми неосвіченості людей. Виявляється, що найменше 860 мільйонів жителів земної кулі не вміють не те, щоб писати, а й читати, оскільки в Україні середня освіта є обов'язковою та безкоштовною, то й українці порівняно освічена нація. Продовження теми у наступному сюжеті. Що таке грамотність? Академічний тлумачний словник пояснює це поняття як вміння використовувати мову, щоб читати та правильно писати і розмовляти. Тож саме знання рідної мови і можна вважати головною ознакою освіченої людини. Мова – це не просто засіб для спілкування. Мова – це потужний засіб взаємопорозуміння людей однієї нації. І якщо люди неграмотні, не вміють точно сформулювати свою думку, якщо їхня мова збіднена, як вони порозуміються між собою врешті-решт, і врешті, що вони передадуть наступним поколінням? Та хтось може запитати, нащо пам'ятати численні правила, якщо орфографічні помилки у вашому тексті виправить спеціальна програма, а в повідомленні – автоматичний словник в телефоні. Є багато різних додатків на телефони, словників різноманітних, на різних гаджетах, не тільки на телефони. Тобто ти записуєш Word і тобі зразу ж виправляє слово. Галина Софійчук, вчитель української мови з більш ніж 40-річним стажем, переконана, те, що сучасні діти активно користуються інтернетом та швидко опановують новітні технології, навпаки, мало б сприяти вивченню мови. Та, на жаль, це не так. Про реальний стан грамотності говорять результати зовнішнього незалежного оцінювання. Більше 13% наших випускників не подолали мінімального порогу грамотності. Тобто вони не склали іспит з рідної української мови. І справді, у 2016-му, порівняно із попередніми роками, значно менше випускників з шкіл області написали тестування на 200 балів. Таких на Хмельниччині всього 3. Та лише 2 з них максимальні результати отримали за завдання з української мови та літератури. На жаль, немає жодного 200-бальника у місті Хмельницькому. Ми маємо 2 200-бальники з української мови. Це випускник загальноосвітнього навчального закладу міста Кам'янця-Подільського та випускник минулих років. Та все ж українців можна зарахувати до однієї із найбільш освічених націй світу. За даними ЮНЕСКО, грамотними є 99,7% усього населення нашої країни. До слова, 100% грамотністю можуть похизуватись лише в Норвегії, Люксембурзі, Північній Кореї, Фінляндії та Гренландії. В ефірі «Подільська панорама» і далі короткий анонс наступної частини програми.
Ніякої політики, лише віра. 18 різних християнських конфесій об'єдналися у Духовну Раду Хмельницького. Новий театральний сезон без душі? Або чому художній керівник Муздрамтеатру імені Старицького залишив посаду? Спорт. У Хмельницькому ветерани регбі розіграють перший кубок України з класичного регбі. Вона об'єднала представників усіх християнських конфесій. Духовна Рада Хмельницького відтепер займатиметься відродженням моральності у суспільстві. Серед основних завдань – співпраця із владою та лише в рамках можливого. Брати участь у політичних процесах священнослужителі зарікаються. Про найближчі плани діяльності Духовної Ради Хмельницького у наступному сюжеті. З народом і без політики саме так працюватиме нещодавно створена Духовна Рада у Хмельницькому, в яку об'єдналися майже 20 різних християнських конфесій. Щоправда, працювати в одному напрямку розпочали вже давно, з початком Революції Гідності та АТО. Капелани різних церков постійно їздять на Схід. Якщо ми знімемо цю духовну проблему там, тобто ми донесемо Бога, ми будемо поруч з ними, буде набагато менше праці тут в нас. В Хмельницькому, в Тернополі, в Києві, де інде з реабілітацією військових. Однак капеланів не вистачає. Допомогти священнослужителям їх готувати має намір Академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Ми не будемо готувати, наприклад, капеланів певної течії, але є загальні предмети, такі загальні речі, які вони мають розуміти, військова медицина, психологія і так далі. І ми можемо спільно готувати капеланів, проводити, наприклад, спочатку навчальні семінари, курси. Потім, можливо, це виліться в конкретний факультет навіть для того, щоб їх готувати на такому рівні вишу. Ще один напрямок роботи – просвітництво серед молоді. Для цього представники ради готові йти у школи та виші, щоправда, лише у тому випадку, коли батьки та діти самі цього захочуть. Мислячі батьки залюбки віддають своїх дітей в ті школи, в ті гуртки, в те середовище, де буде не просто надаватися знання, а буде надаватися духовна складова. Без прив'язки до якоїсь конфесії, а загальні біблійні християнські цінності. Найближчим часом представники 18 християнських конфесій разом відсвяткують День міста та День подяки. Та вочевидь, цей захід відбудеться без священників Московського патріархату. Вони і досі не виявили бажання співпрацювати з Духовною Радою. Однак, якщо представники цієї церкви все ж захочуть стати частиною великої конфесійної общини, їм ніхто не перечитиме. Ну, якщо хтось наша Галя Балова, це українська традиція, але ну, бігати за всіми також, знаєте. Будь ласка, двері відкриті, приходьте. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Театр залишився без душі. Художній керівник обласного академічного музично-драматичного театру імені Старицького Анатолій Пундик подав заяву на звільнення. Нагадаю, він керував трупою 2 роки і за цей час вдалося оновити репертуар театру і тим самим привабити глядача. То чому ж Анатолій Пундик не буде більше художнім керівником, дізнавались наші журналісти. За 2 роки роботи на посаді художнього керівника Хмельницького обласного академічного муздрамтеатру вдалося реалізувати не всі задумані проекти, зізнається Анатолій Пундик. Шкода, що я не встиг зробити разом з паном Шиманським балет «Роксолана». Давно вже працюємо, багато говоримо про це. Це мала бути така дуже синтетична, цікава вистава. Шкодую, що не зіграли «Короля Ліра». П'єса, яка не то, що сучасна, для сьогодні, враження, що вона сьогодні написана про сьогоднішній день. Але про причини свого звільнення Анатолій Пундик говорить неохоче, проте запевняє, покидати режисуру не збирається. Безумовно, я ніколи більше не повернуся в театр керівником, а от поставити виставу, де займається виключно своєю улюбленою справою, те, що я хотів все життя робити. Актор та директор монотеатру «Кут» Володимир Смотритель переконаний, для театру це велика втрата. Для мене це стабільний театр, який війшов в гарне, хороше русло своєї праці, і тут раптом така подія. Я сприйняв це не з позитиву, тому що мене хвилює театр. З ким залишиться театр, яка репертуарна політика буде, і яка до цієї події від влади позиція яка.
Дотримується цієї думки і режисер Олександр Матросов. В молоді той час, в тому театрі, да, коли не було Пундика, в неї не було майбутнього. Коли Пундик з'явився, він цю ситуацію йому вдалося переламати різко. Він поставив республіку на колесах і одразу театр заявив про себе на всю Україну. Керівництво Мусдрамтеатру від коментарів поки що відмовляється. Чекають закінчення двотижневого терміну. Адже протягом 14 днів людина може заяву про звільнення відкликати. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. 7 вересня пішов з життя заслужений журналіст України Ярослав Савчак. За тиждень йому виповнилося би 83 роки, 45 з яких Ярослав Савчак пропрацював на Хмельницькому обласному радіо. Колектив телерадіокомпанії «Поділля Центр» висловлює співчуття його рідним та близьким. Прощатимуться з Ярославом Савчаком у п'ятницю, 9 вересня о 14 годині. Як створити щасливу сім'ю? Відповідь на це запитання знають у благодійному фонді «Карітас». Його волонтери організували спеціальний курс про те, як налагодити або ж покращити відносини у парі. На лекції, а їх було 8, щоразу запрошували іншого спікера. Кажуть, на курс записалося стільки охочих, що вони вже вирішили організувати таке навчання повторно. Орієнтувалися спочатку тільки на неодружених, але вже чим ближче до початку і в ході самого курсу до нас також приєднувалися люди, які вже є в стосунках, навіть приходили люди, які мають досвід невдалих стосунків. Ми не відмовляли нікому, приймали всіх, тому такий курс вийшов до дуже широкої аудиторії. Запрошували кожного разу іншого спеціаліста, визначали тему, на яку будемо говорити, розбирали, що які помилки є на яких етапах, яких краще уникнути, чого краще не робити, а чого краще все-таки зробити для того, щоб перейти на наступний щабель. Говорили також багато про сексуальність. Запрошували для цього психотерапевта зі Львова Ларису Дідковську, мали з нею таку зустріч. Надзвичайно цікаво, зустрічі, завжди наші зустрічі затягувалися довше, ніж заплановано. Тому що, як правило, спочатку ніхто не ставить запитань, всім все зрозуміло, все добре, а потім, а скажіть, будь ласка, тобто люди відкривалися до кінця. В кінці, ну, напевно, половина зустрічей відбулася, коли ми зрозуміли, що треба робити продовження, причому продовження ділити на кілька напрямків. Робити окремо для молодих пар, для неодружених, для тих, хто шукає собі пару, окремо для сімей і розбирати вже такі, знаєте, внутрісімейні конфлікти між батьками і молодою сім'єю, внутрі сім'ї між чоловіком і жінкою, конфлікти, які виникають при народженні дитини. Це не обов'язково якісь сварки, а просто такі напружені ситуації, які заважають рухатися до щастя. Наступний курс лекцій про те, як створити щасливу сім'ю та покращити свої стосунки, організують у Хмельницькому орієнтовно наприкінці жовтня. Про його початок ми обов'язково повідомимо в наших наступних інформаційних випусках. Хмельницькі велосипедисти знову влаштували нічне шоу. Яскраву ніч протягом останніх 2 років вже традиційно організовують активісти громадської організації «Критична маса». Цього разу учасниками нічного заїзду стали понад 100 людей. Всі вони прикрасили свої велосипеди різноманітними освітлювальними приладами і такою барвистою колоною, вирушивши від парку імені Чекмана, проїхались вулицями міста. У рамках 8-го туру 2-ї ліги чемпіонату України з футболу хмельницький клуб «Поділля» зіграє на виїзді проти Миру із Горностаївки Херсонської області. Зустріч відбудеться 8 вересня на Херсонщині. Нагадаю, попередній матч із херсонським «Кристалом» для хмельничан закінчився нічиєю. Він перервав серію із 5 поразок «Поділля». Нині наша команда знаходиться на 16-й позиції у турнірній таблиці змагань. Перший Кубок України із регбі-15 серед ветеранських команд відбудеться у Хмельницькому. Вже цієї суботи на стадіоні «Поділля» перемогу виборюватимуть регбісти зі столиці, львівські «Сиві Леви», одеське регбійне братство та подільські «Вепри» з нашого обласного центру. Ветеранський рух в Хмельницькому почався в попередньому році. В нас якраз плеяда регбістів 80-го року народження підійшла, скажімо, до ветеранської межі, скажімо так, і в нас рік назад якраз додавалось
приблизно 15 гравців, які можуть грати вже за ветеранську команду. Тобто у нас є вже повноцінна гравців на 30, а може навіть 35. Є потужна ветеранська команда, яка стала, до речі, чемпіоном України 2015 року. Гравці грають досвідчені, дорослі. Є гравці, яким 50 років і 56 років. У нас саме старший гравець. От. Ну, це потрібно взагалі для спорту, взагалі для регбі, зокрема, тому що це популяризація регбі. Тому що прийдуть люди повболівати за своїх там батьків, синів, братів. Це розвиток спорту і, ну, це гарна ідея і треба її просувати. Тому що чим, як не спортом, ми можемо, скажімо, людей з вулиць вигнати в спортивні зали, на спортивні майданчики. Того ж дня на стадіоні «Поділля» відбудеться юнацький чемпіонат України з регбі-15. Хмельниччину на ньому представить команда «Збірна Хмельницької області». Вона друга за рейтингом у Західному регіоні. На цих змаганнях наші хлопці також розраховують на медалі. Загалом за золото чемпіонату змагатимуться близько десятка команд. З перемоги стартував хмельницький «Сокіл» на футбольному турнірі Кубок Львівщини 2016. У матчі проти збірної команди ЛТК «Інбев НПУ» хмельничани виграли з рахунком 5-4. За підсумками першого змагального дня, подільська команда знаходиться на другій позиції у своїй групі. Там її суперниками є ще три збірні. Наступний футбольний матч хмельницький «Сокіл» проведе проти Івано-Франківського «Урагану». І наразі це все, про що хотіли розповісти журналісти «Поділля Центр». Дякуємо, що були разом із нами. Бережіть себе. Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місті на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. «Софійський портал» – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у «Софійському порталі» вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.